Вітаю, шановні друзі, вітаю вас, шановний пане Олександре. Добрий день. Я маю представити. Олександр Меланченко – це дуже відома на Донбасі, на Донеччині. Зокрема, особистість – це колись опозиційний до партії регіонів політик і колишній керівник вже після Майдану департаменту внутрішньої політики обласної військово-цивільної адміністрації, якщо не помиляюсь, якщо правильно називаю. Ну і, звичайно, Олександр Меланченко – це мешканець Донеччини, як і я, який був вимушений залишити Донеччину. Але Олександр був вимушений залишити своє місто вже після 24 лютого 2022 року, бо це наразі прифронтова полоса. Це його будинок може, ваш будинок, Олександр, може бути знищений щодня, наскільки я розумію, да? В нього вже прилітали ракети, поки що квартира моя, наскільки я знаю, ціла, але декілька квартир в нашому будинку вже немає. Просто в нас більш міцний будинок, він не такий, як сказати, які складаються ці. З цеглею нормальна така була. Ну, гарна будівля, яка витримає. Я думав, що вона витримає все, але ось бачите, вже декілька квартир вже немає, тому що було потрапляння пряме ракет ворогів, расистів. Да, ми хочемо обговорити з Олександром взагалі всі актуальні події, взагалі всі оці резонансі, нашумілі статті, які були останнім часом. Може, іноді будемо переходити на російську, бо ми розуміємо, що багато з нашої аудиторії, тих, кому ця розмова може бути цікавою, це все ж таки наші земляки, або зі східних регіонів, або російськомовних регіонів, а можливо і не будемо, бо особисто для мене це свідомий перехід на українську саме в побуті, бо я вважаю, що моя родина була постраждалою від репресій ще 100 років тому, вважаю, що мої предки були насильницьки з Росії під час російської, тобто радянської окупації. Просто я цього спочатку не усвідомлювала, потім я вручалася, як багато хто з нас, хто ще народився в Радянському Союзі, важко, некомфортно міняти мову спілкування. Але зараз це змінилося після 24 лютого. І ось це мій друг Олександр, людина, яка дуже цікаві має думки. Я слідкую, що пише Олександр в Фейсбуці, бо цікаво іноді, як нестандартні бувають в Олександра висновки. І тому саме з Олександром хочу обговорити ці статті, які вразили всю Україну, а можливо не всю Україну, а не лише всю Україну. Да? Бо їх обговорюють і на Заході, обговорюють і наші вороги, Російська Фашистська Федерація. Ось перш за все стаття в «Таймс». Я близько до тексту буду, бо не всі, можливо, читали, не всі знають, про що мова. Всі втомилися від війни, і міжнародні партнери втомилися, і навіть люди з Офісу Президента. Це я близько до тексту своє враження від статті переказую. Команди Зеленського, члени найближчі, радники президента навіть втомилися. Зброї недостатньо, нових бійців важко мобілізувати. В перемогу вірить лише один Зеленський, пише «Таймс». Саме мається на увазі з його оточення власного. Ось те, що я побачила в цій статті. А що побачили ви? Мається на увазі стаття Саймона Шустера, який дуже близький його самого, пан президент, та його оточення цього Саймона приймали як великого друга, а чомусь зараз не всім сподобалась стаття. Що ви побачили в цій статті? Ну, по-перше, я б сказав би так, що коли я читаю о тому, що хтось там десь втомився, ну втомився, звільняйся. Чому питання? Я розумію, що працювати сьогодні в Офісі Президента, працювати сьогодні у владі, особливо на такому вищому рівні, це значить працювати ну не 25 годин на добу, а десь 35-48 годин на добу. Да? І це дуже складне навантаження, небагато з цим впораються, особливо ті, хто рафінований, звик до того, що він влада, і до нього всі приходять, щось там просять, і він там щось там ну вирішує і тільки господствує, да, там, як би сказати так, царює. Але сьогодні потрібно не царювати, а працювати. Да? І, можливо, хтось там не витримує цього ритму 48 годин на добу, і вони просто повинні звільнитися. Не бути якимись джерелами, да? Ось там джерелами,
хтось десь щось сказав, щось хтось комусь там нашептав, вимкніть в мікрофон, вимкніть магнітофон, я вам все правду розкажу. Слухай, якщо ти не здатен, тобі потрібно вимкнути мікрофон, магнітофон, щоб сказати правду, то в мене є питання. Можливо, ти президенту таку ж правду доносиш? Можливо, ти до нього брешеш і не доносиш до нього правду, яку потрібно доносити, щоб він приймав якісь правильне рішення і до свого керівництва і так далі. Тому для мене тут є питання до нашої служби СБУ. Якщо ми не знаємо ці джерела, то ми... Ну, я не знаю тоді, навіщо вони там працюють, наша служба. Коли мені будуть розказувати, що вони нікого не змогли знайти, там в нас великі розвідники, які там з журналістами так спілкуються, що ніхто не знає, хто там спілкувався, то це брехня, вам скажу. Я знаю потужність нашої служби безпеки. Я знаю наших фахівців зі служби безпеки. Вони здатні на більше, ніж ми можемо навіть уявити в своїх фантазіях. Про ці питання. Чому ще я б сказав про цю статтю? Знаєте, колись я був студентом, мені було там 19 років, мені потрібно було заробляти, це був 89 рік, це був такий розгул газет і так далі. І, чесно сказати, я писав статті. Я заробляв тим, що писав статті. І, давайте так, пройшло вже багато років, я вигадував багато інтерв'ю, які я брав там Вознесенського, там Євтушенка, ще в когось, тих людей, хто приїжджав до Луганська. Чому? Тому що я не, ну, хлопчина, 19 років, звісно, я не міг пробитися до цих вершин. Але мені потрібно було писати, мені потрібно було заробляти. Я, слухавши їх на різні виступи, я вигадував саме ось ці такі, такі інтерв'ю, і вони йшли на ура, мені платили гроші і так далі. Можливо, ніхто й не знав, що десь в районних газетах Луганської області виходили великі інтерв'ю з такими, скажімо так, в плюсовому сенсі монстрами. Щось мені здається, що і тут, можливо, журналіст щось вигадав. Чому? Тому що потрібно, щоб people have, тому що потрібно продавати, це ж бізнес статті. Якщо ми говоримо про це. Що б далі я сказав би? Дуже багато, ніхто не читав цієї статті. Багато хто просто надергав вирізок з цієї статті і вкинув простір. І кожен обговорює слона з того боку, з якого він помацав. Да? Хтось хобот обговорює, хто хвіст обговорює, хто великі ноги слона обговорює. І тому ми не бачимо повної картини. Якщо говорити про те, що захист від нас втомився, ну, звісно, втомився. А хто? А ми не втомилися? А хлопці на фронті там не втомилися? Так якщо втомилися, да, і саме цікаве, що мені говорять, що якщо втомилися, ми не будемо допомагати, в Україні нічого не вдається перемагати, тому допомагати не будемо. І для мене тут розрив шаблону. Ну, якщо не вдається щось зробити, так потрібно більше робити, щоб зробити. А нам говорять, нам не вдається робити, давайте менше робити. Почекайте, якщо ви будете менше допомагати, ми переможемо? Ні. Так про що ви говорите? Та й говорити про велику допомогу дуже-дуже складно. Да? Коли в нас пройшла тут інформація, що нам надали якусь дуже потужну машину для розмінування, да? Одну на 3700 кілометрів. Одна машина розмінування на 3700 кілометрів фронту. Так, допомога, так, дякуємо. І ми ще будемо більше дякувати там за 20 ракет атакамсів, які знов-таки по інформації з іноземних джерел повинні були бути знищені ще там 20 років тому, тому що вони вичерпали свій строк використання. Вони їх просто повинні були знищити, тому що вони вже не мали пригодності, їх послали нам. І ми саме цими атакамсами знищили декілька гелікоптерів. Коли нам їх надали? Через 600 днів війни. Коли вони нам були потрібні? 600 днів тому. А нам їх дають через 600 днів і говорять, а чому у вас 600 днів нічого не вдалося, да? А ми ж вам вже дали 20 ракет атакамс, да? І що? Не вдалося, да? Ну, тоді допомагати не будемо. І це мені дуже таке якесь знущання. Да? Я розумію, що наш президент не може цього сказати. Наш президент не може багато говорити прямо. Да? Він дуже довго грався в гру, що
Ну, що він такий не політик, що він такий незвичайний політик, що він дозволяє собі щось те, що не дозволяє собі інші політики. Йому вдавалося, вдавалося за 2-3 роки на цій грі. Я не політик, і тому я говорю прямо, і я говорю, як є. Вести таку політику хитру, да? Що я не політик, вести таку політику. Байден прилаштувався до цієї політики, і ми це бачили в НАТО в Вільнюсі, да? Коли Зеленський знову в своєму репертуарі поїхав в Вільнюс, щоб виступити до саміту, на саміті НАТО. Знов, що прослізилися всі учасники саміту НАТО. Що робить Байден? Ще до того, як привітає Зеленський, провів ці саміт Зеленському і Україні, показав долю, і потім ще поставив Зеленського на коліна, що він через день був вимушений визнати свою поразку. Ну, це так політично. Я розумію, що ніхто про це не говорив, там хлопали по плечам, там він посміхався, але поставили Зеленського на коліна. Сьогодні я вам скажу таку незвичайну тезу, але Зеленський стоїть на колінах. На сьогодні. І стоїть він на колінах заради України. Пам'ятаєте, коли з нього знущалися, говорили, що він готовий стати на коліна перед Путіним? Але тоді він говорив, я готовий стати на коліна перед Путіним, аби він чіпав Україну. Сьогодні Зеленський став на коліна перед Байденом, щоб він хоч щось нам давав, щоб хоч щось ми могли воювати з цією навалою рашистською. Да? І ви бачите останню допомогу. 100 мільйонів. Про що ми говоримо? Росія витрачає в день на війну, ну, все витрачає там, військове виробництво, логістику, все-все-все, до мільярда доларів в день. А нам надають 100 мільйонів на місяць. Хлопці, про що ми говоримо? Чи це не перебільшення насчет мільярду в день? Якщо ми будемо рахувати все, це буде не перебільшення. Ви ж розумієте, які там великі дистанції потрібно, щоб провести зброю і так далі. Потрібно нагодувати армію. Ми говоримо про всю армію Росії. Да, не тільки на війну там мільярд, а про всю армію Росії, яка стоїть і на Дальньому Сході, і так далі, і так далі. Десь близько до мільярда доларів. І ну, це ж цифри можна пошукати. Це, ну, давай, хорошо. Мільярд, для когось багато мільярд, ну, давайте скажемо, півмільярда в день, там 300 мільйонів в день, 100 мільйонів в день. І порівняти це з 100 мільйонами на місяць? Що ми, ну, кого ми смішимо? Але тут... Я хочу прочитати ще цитат трошки цієї статті. Ніхто не вірить у нашу перемогу так, як я. Ніхто, сказав Зеленський в інтерв'ю Time після своєї поїздки, мається на увазі до Америки. Він сказав, що прищеплення цієї віри своїм союзникам забирає всю вашу силу, всю вашу енергію. Це забирає так багато всього. Зеленський стає лише важче. Через 12 місяців війни близько 5-ї частини території України залишаються під російською окупацією. Десятки тисяч солдатів і цивільних загинули. Під час своїх поїздок Зеленський може відчути, що глобальний інтерес до війни знизився, як і рівень міжнародної підтримки. Найстрашніше те, що частина світу звикла до війни в Україні, каже він. Втома від війни накопичується, як хвиля. Ви бачите це в Сполучених Штатах, в Європі. І ми бачимо, як тільки вони починають трохи втомлюватися, для них це стає схожим на шоу. Я не можу дивитися цей повтор 10-й раз. І це він казав до того, як почалися події на Близькому Сході, які, ну, природнім чином, звичайно, відвлекли решту уваги, яка ще залишалася націленою до України, відвлекли до інших подій, до подій на Близькому Сході. Тобто, за вашим висновком, ця стаття в Time, вона, якщо я вас правильно розумію, вона не є якоюсь для нас катастрофічною, да? Ні, я б сказав би так, ні в якому разі катастрофічної немає. Навіть те, що Єрмак спочатку її рекламував, да, ми не очікували, що вона так сприйметься. Ви знаєте, іноді не завжди те, що сприймає одна людина, да, сприймає по-іншому друга людина, да? І ти, коли читаєш щось, ти побачив щось своє в цій статті, да? Там, а інша людина побачила інше. І коли почали відьоргувати з цієї статті цитати, вона стала якоюсь зловещою, вона якоюсь стала такою,
якась дуже-дуже погана. Я б не сказав би, що вона дуже погана. Вона дуже реалістична, вона повинна, от на мене, да, вона повинна, от, ну, як я б сказав би так, вона повинна була б навпаки розбурхати західний світ, сказати, дорогі друзі, ну в Україні дуже погано, в Україні дуже тоскливо, в Україні дуже-дуже все йде не так. Тут вбивають, тут вмирають, що Зеленський практично вже один, вже, ну, знаєте, там, практично вже один, який вірив в перемогу, хоча він не один. Якби він був один, ми вже б програли. В своєму офісі. Та це я, про якість його офісу. Це не про суспільство. Я скажу так, навіть в своєму офісі, якщо б він був один, то ми вже програли б цю війну. Це така, знаєте, красива була гіпербола, да? Ну, на мій погляд, це все-таки, це була красива гіпербола, що він один бореться, більше ніхто не бореться. Ну, це така була гіпербола, а її розогнали як аксіому, що він там один. Добре, і що все. Добре. Ну, на мій погляд, я поки не бачу щось поганого. Я вам скажу більше. Ми ще побачимо багато статей, де буде направлена проти України. Це йде ціленаправлена така кампанія. Ця стаття проти України? Вона просто відображає реальний стан речей на думку автора. Я не бачу нічого в ній. Я говорю про те, що ми ще побачимо багато різних статей, яких буде великий тиск на Україну. Тому що ми витримав великий тиск. Так, ми їх вже багато бачили. От інше запитання щодо цієї статті. Там є фраза якогось з радників пана Зеленського. Він каже про корупцію. Крадуть як востаннє. Як ніби завтрашнього дня вже не буде. Треба вкрасти зараз, якомога більше. Тобто корупція має шалені масштаби. Чи згодні ви з цією оцінкою, що корупція зростає? Чи вона насправді після повномасштабного вторгнення навпаки, ми ж бачимо кожного дня, когось арештують, якісь нові звинувачення. Ну, правда, дуже частенько буває таке, що звинувачений втікає за кордон, я не розумію, чому Дубневич та інші втікають. Але, як на вашу думку, чи справді корупція зростає, чи навпаки? Ну, давайте скажемо те, що я вам сказав, що багато, ми ж розуміємо, що Офіс Президента – це не тільки Єрмак, Татаров там і ще хтось, да? Це ще багато-багато тих людей, хто працює і від кого вирішується якийсь підпис якогось документа, хто працює там дуже велику технічну роботу, але з якої там ніхто нічого не побачить. Я не знаю, розповідав вам чи ні, колись… Я був присутній у Віктора Андрійовича Ющенка, в тому ж Офісі Президента, да, на великому такому зборі ми там сиділи, і Віктор Андрійович говорить, я вчора призначив трьох керівників райдержадміністрації, вони були за погодженням з Кириленком В'ячеславом, поруч сидить В'ячеслав Кириленко, який пожимає плечима. Ющенко говорить, що з тобою не погоджували? Він говорить, ні, перший раз чую. Ну, тут же Ющенка викликає якогось там клерка, він запитує, ми ж погоджували вчора трьох керівників райдержадміністрації, ви погодились з В'ячеславом Кириленка? Звісно, той клерк говорить, він бачить, який президент, говорить, так, з ним все погоджено, все ми зробили. Це при мені було, це я був свідок. Потім, ну, всі така мовчанка, така тиша, він так розширяє кругозор, він вже бачить Кириленка, який тут сидить поруч з президентом, в якого на обличчі написано, не просто не погоджували, а що ти верезиш, гадука? І він говорить, ну, президент його запитує, ви особисто погоджували? Він говорить, ні, а хто погоджував там? Якийсь там Петров. Він говорить, ну, покликай Петрова. Ющенка був дуже спокійна така людина, яка, ну, починала розбиратися, покликай, поклич Петрова. Він робить два кроки назад, повертається, а вибачте, Петрова немає. А де він? Він пішов у відпустку. Коли? Сьогодні. Вчора він погоджував з Кириленка, сьогодні відпустку. Ну, Ющенка сказав, ну, ідіть і так далі. Тобто ви повинні розуміти, що багато чого вирішують такі клерки, які за великим кількістю документів і всього іншого, багато чого вирішують клерки і так далі, які, можливо, вони і... Як в останній день, як сказав якийсь там так званий радник, да, крадуть. Але я бачив багато клерків в керівництві, да, держави. Я не сказав би, що вони як в останній день крадуть. Вони бажають красти сьогодні, завтра і так далі.
На жаль, складно їх вичистити. Це дуже А складно. може, якраз ця людина з кола радників самого ж таки президента Володимира Зеленського по собі судить? Може, це вона краде, як востаннє? Бо, Олександре, це неправильно на якихось невідомих клетків все звалювати. Ми бачимо в офісі президента дуже багато людей. Легше перерахувати, хто не є антимайданівцем. Всі антимайданівці, майже всі. Татаров, Смірнов, який допоміг втекти Єфремову та погрожував Ратушному, зараз відповідає за судову реформу. Татаров – це взагалі монстр, не будемо вже згадувати. Ці люди, вони ж не випадкові. Ми ще поговоримо сьогодні про Арестовича, він так само не випадковий. Може ця стаття в Time, вона якраз вказує пану Зеленському, що з його радниками, з якими спілкувався журналіст, щось не так. Ну, може, це в них корупція, як востаннє? Я б сказав так, що, пам'ятаєте, я постійно говорив, що мені все подобається в Зеленському, багато чого подобається Зеленському, тому що для мене Зеленський це такий, ну давайте скажемо, що Зеленський виконує роль президента, да? Я не думаю, що він там всім п'ядів у лбу і так далі, але він правильно виконує роль президента, Рейган був президентом і Зеленський також є президент. Але кадрова політика в нього дуже сумна для мене. Для мене вона не зрозуміла. Просто не зрозуміла кадрова політика. І тому виникають такі люди там. Да? І плюс крадуть. Що значить крадуть? Одна справа, красти можна там лампочки, да, з офісу президента виносити. А інша справа виносити якісь там мільярди. Це інша справа. Да? І тому просто порівнювати ці крадіжки це не можна. Хоча і там крадіжка. Тому я б сказав би так, що складно під час війни, але потрібно дивитися, потрібно нові люди, потрібно їх шукати, потрібно, можливо, я б зробив на місці Зеленського якусь команду, яка буде вести пошук нових людей постійно. І в той же час дуже складно замінити якийсь гвинтик в якомусь механізмі. Він буде поки пристосовується, поки він війде в курс справи. Але потрібно, значить, можливо, це буде відповідальність цієї такої великої, ну, такої колективу, який буде підбирати цих людей. Але вони є, вони повсюду, вони серед нас. Потрібно замінювати, незамінних людей немає, особливо під час війни. Їх просто немає. Якщо пане людина... Олександре, тут справа так. Навіть не в тому, що потрібно замінювати. Ну дивіться, вже відомо, що пан Баканов до керівництва СБУ, до свого найближчого оточення відвертих зрадників, державних зрадників, додав, прислуховувався до них, виконував їх поради. Тобто він сам, може, неумисно, але вчинив зраду. І де він? Він покараний? Ні. Навпаки, президент його захистив. І інший чудовий приклад, пан Резніков, вибачте, це ще на російську відбувається. Пан Резніков, який замість покарання, або навіть хоча б звільнення з вовчим квитком, як то кажуть, отримав таке затишне, приємне місце в дипломатичному корпусі. Тобто, висновки не робляться, нічого не змінюється. Чому? Ну, давайте, якщо ми згадали Резнікова, да? Я скажу сразу, нетипова в мене думка. Її потрібно витримати. Але в Резнікова пішли великі проблеми після того, як він не підписав однієї гарної країни втричі завищені безкоштовні броньовики. Да? А потім ми знали, що в Пентагона виникла помилка з 18 мільярдів на 6 мільярдів. Так ось, після того, як Резніков відмовився підписувати безкоштовну зброю по завищеним цінам, в нього тут же знайшлись яйця по 17 гривень, про які всі говорили, да? Там, але до того яїць в нього не знаходилось. До того в нього не знаходилось курта. До того в нього багато чого не знаходилось. Давайте так, якщо є питання, тому що, ну, є питання по цьому питанню, то воно дуже складне. Якщо є війна, я ж вам приводив там приклад, що коли в тебе є проблеми, тебе все продають по завищеним цінам і намагаються тебе
ну, не продати тобі, або вперед взяти гроші і так далі, тому подібне. І тому подібне, потрібно тут все подивитися, все вирішувати. Да? Пам'ятаєте, скільки багато було розмов про 17 гривень про яйця? Ну, все зрозуміло. Купували 17 гривень яйця, ось тут ета, беремо і в тюрму. Де? Нічого немає. Слідство є. Як це немає? Все знайшлося. Нічого не знайшлося. В тому-то і справа. Зупинилась на останньому етапі. Зупинилась і вже було це узгоджено. Послухай. На останньому етапі зупинили. Не за 17, а за 9 підсумку купили. Ніхто так не купує яєць, штука за 9, але підсумку купували за 9. Але якщо б не журналісти, купили б по 17. Все доказано, дивіться, все є. Ні, бо в тому та й справа. Якби було доказано, доведено. Все. Але я, давайте так, ми не будемо зараз сперечатися, це зараз не ця тема. Чому? Тому що воно чомусь виникло саме тоді. І ви саме сказали, що ніхто не купив ці яйця. Ви розумієте? Бо не журналісти втрутилися, да? Бо журналісти зірвали цей план, ну як це ні? Ні, ну от почекайте, от коли я чую, що журналісти, от я теж там був кимось чимось, коли тобі потрібно, щоб хтось про щось знав, воно раз вкидається своєчасно. Сьогодні журналісти втрутилися по питанню по папкам, да? По Умєрову, да? Виявилося, що там все по-іншому, або не по-іншому, або ще щось якось. Давайте залишимо, можливо, ми повернемося до цієї теми. Я не хотів би на неї довго відволікатися. Чому? Тому що, коли потрібно, журналісти отримують достатньо ту потрібну інформацію, яку вони мають. Коли не потрібно, вони не отримують ту інформацію. Тоді було потрібно зняти Резнікова. Резнікова збили. Все. Все. І відразу по Міністерству оборони питання зникли. Ну, практично зникли. Ви правильно сказали, що хтось когось там прикриває, і вони зникли. І ось це для мене є питання. Якщо є питання, давайте доводити до кінця. Давайте доводити до кінця. Ви говорите, президент його спас. Гаразд, до президента немає питання. Він спас Резнікова. Але в нас є НАБУ, в нас є САП, в нас є всі антикорупційні суд і всі антикорупційні. От послухайте, всі антикорупційні органи. Замми. Всі заступники Резнікова в тюрмі сидять, мають кілька вже підозр, вже все доведено. Ніхто не заступники в тюрмі, три людини сидить в тюрмі. Так, давайте почекаємо. На цьому не зупинятися. Ідемо далі до Залужного, економісти. Давай. Інтерв'ю та колонка. Там вийшло велике інтерв'ю та колонка, які так само наробили галасу, так само незадоволена влада цими статтями. Я не розумію, чому, ви зараз допоможете розібратися. Близько до текста, для тих, хто не читав, на його думку, пана головнокомандувача, зараз починається позиційна війна, яка більш вигідна Росії. Я трохи зацитую близько до тексту. Ми бачимо все, що робить враг, а вони все, що робимо ми. Щоб вийти з глухого кута, треба щось винайти нове, як порох, який колись винайшли китайці. Потрібні інновації в області БПЛА та радіоелектронної боротьби, в галузі розмінування, яке зірвало наш контрнаступ, ми знаємо, недостатньо було у нас для розмінування техніки. Позиційна війна може розтягнутися на роки та знищити Україну. В Росії життя вартує дешево та є переваги, багато переваг. Росія нарощує виробництво ракет та озброєння, не дивлячись на санкції. Чомусь санкції не заважають. Мені військовий експерт казав, що ракет півтора рази більше зараз Росія виробляє, ніж рік тому. Це під час повномасштабного вторгнення, під час безпрецедентних нібито санкцій. Далі, що ще там в цій статті? Якщо підсумувати, я просто від себе хочу додати, ще від одного з експертів почула, що росіяни навіть вже роблять розрахунки, що якщо війна буде ще 5 років тривати, то в Україні закінчаться військові, закінчаться чоловіки, яких можна мобілізувати, підготувати та воювати. Тобто це менше на що дистанція, на яку вони розраховують. Тобто їм цікаво, вони на це роблять розрахунок. Вони так планують протягнути 5 років, сподіваючись, що за 5 років, поки Захід поступово втомлюється від війни, поки електорат західних політиків зменшує бажання підтримувати Україну,
Росія очікує, що вона, не дивлячись на санкції, буде виробляти достатньо зброї, щоб мати переваги, які вона і зараз має, а люди в Україні закінчаться за 5 років. Це я вже додала. Статті Залужного дуже обережно про це кажуть, але вона теж викликала незадоволення, оця гірка правда. І в офісі президента так само одна людина знайшлася, яка в єдиному марафоні розкритикувала. Чому? Може, ви вважаєте те, що Залужний неправий? Чому незадоволені залишились в офісі цієї статті? Ну, дивіться, ми знову говоримо в офісі. Одна людина з офісу сказала, в офісі незадоволені. Да? Ось цей конфлікт Залужного і Зеленського. Я про цей конфлікт чую ворожому ІПСО, я не буду називати телеграм-канали про рашистські, да, які його розмухують постійно з самого початку війни. З лютого 2023 року, ой, 2022 року. Є таке. Я постійно чув саме в рашистських каналах, і в них конфлікт, Зараз до цього, вже підтримують цю рашистську ІПСО, підтримують і на Заході, да. І я б сказав би, що знов-таки все перекрутили. Залужний чітко сказав, поки ви нам будете постачати зброю 55-го року, а «Леопард-1», да, оці танки «Леопард-1», це танк 1955 року, поки ви нам будете постачати танки 1955 року, ми нічого не зможемо зробити. Пам'ятаєте, ми сміялися з танків Т-55, да? Так ось нам саме проти танків Т-55 нам постачають для... Так, вони там їх краще облаштували, там щось на них навісили, все інше. Але це танк 1955 року. А є танки, все ж таки, 2000-х років. Є більш сучасні танки, да? І так далі. Але нам постачають зброю минулого сторіччя. І Залужний говорить, якщо ми не будемо отримувати сучасну зброю, саме сучасну зброю, то нічого не вийде. Він навіть сказав, що хлопці, поки ви надасите нам F-16, вони нам будуть не потрібні. Нам будуть потрібні вже F-35. Ну, він так прямо не сказав, але натякнув, що навіть F-16 через півроку, це буде вже смішно. Тому що Росія за допомогою наших західних партнерів, да? Ми ж розуміємо, що без західних партнерів вони не здатні робити свої ракети, свої ППО і все інше. Ну, не здатні вони. Навіть на китайському вони не зможуть це зробити. І Залужний постійно показує, що в ракетах сучасно знаходять різного роду обладнання наших західних партнерів. Мені розповідають, що це робиться через треті страни. Тоді я закликаю до США, до Байдена. Господин Байден, дайте нам через треті страни томагавки. Ніхто ж про це знати не буде. Це ж буде так. Випадково через треті країни воно прийшло. Без санкцій. І ти не будеш нічого. Ячик, поки в нас немає через треті країни томагавки, всі ці казки, що через треті країни отримує Росія якесь обладнання, мене не цікавить. Це відмазки і це просто приниження України. Ось і все. І Залужний сказав, мені потрібна потужна зброя. Я скажу вам більше. Ну це моє припущення. Я не військовий, я не спеціаліст, я ніхто. Але це... припущення цього, ну, дуже-дуже великого неспеціаліста. Але, на мій погляд, ані Залужний, ані Зеленський не кинув наші сили в контрнаступ. Ніякого контрнаступу не було. Була імітація контрнаступу. Навіщо була деяким західним партнерам потрібна був наш контрнаступ? Щоб ми просто загинули, щоб ми втратили ЗСУ. Ми ЗСУ не втратили. І це вже конспірологія. Конспірологія, так, Олександр. Я ж вам скажу, це конспірологія. Але сьогодні... Від Олександра Меланченка. Я скажу так, це конспірологія від Олександра Меланченка. Але сьогодні одна країна нанесла 155 ударів авіаційних по іншій країні. Ну, не по країні, по терористам. Правильно зробив. Авіаційних 155 ударів. Нам говорять, йдіть контрнаступ без літаків, без ракет, без гелікоптерів. Так, тут я згодна. І я на місці Залужного зробив би те ж саме. Я б не повів би в контрнаступ всі наші сили. Подивіться, основні наші сили тримаються. Чому ми тримаємо ще? Та тому, що ми просто їх не перемололи там на цих зубах.
ми зробили там, тому що нас підженяли наші західні партнери. Давайте, давайте, вперед, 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 вперед. І ми, звісно, зробили. І, звісно, ті герої, що загинули, в мене сльози на очах. Вони загинули для того, щоб не загинула вся ЗСУ. Вони герої. Вони просто зробили. І в нас є ще сили воювати. Я вам чесно скажу. В нас ще є сили захищатися. Саме тому. Чому, можливо, це зробили? Щоб нас швидше підштовхнути до перемоги. Швидше підштовхнути там до Мінська 3, там, я не знаю, там, до Стамбула 3, де ще чогось. Про це тому, теж що... поговоримо, да. Я про це теж хочу поговорити. Ні, мене, повірте, мене болить. І сьогодні Залужний сказав тільки одне. Дайте нам сучасну зброю. Якби нам дали добре, сучасну... я почула. Це те, що головне, ви побачили з цієї... Але всі... там є так само звернення й до України, яка так само на державному рівні робить недостатньо. Наприклад, ті ж самі дрони, про які теж згадував Залужний. Їх переважно постачають фронту волонтери або це приватна громадянська ініціатива, а має цим опікуватися держава. Про це теж є в цій статті. Дивіться, сьогодні вже сказали, що ми зробимо стільки дронів, скільки потрібно. Але мені не потрібна заява. Це слова, да. Да, я хочу бачити, як вони летять. Але хтось знов-таки, десь місяць тому або два місяці тому, є Данілов, да, і він сказав, що дуже влучно влучили росіяни в наше виробництво, ну, військове виробництво. Дуже влучно вона почала влучати. Да? До того не влучала, а тут почало влучати. Звісно, ми не розповідаємо і не будемо розповідати, що ми робимо, скільки ми робимо і як ми робимо. Да? Якщо ви згадаєте ленд-ліз, не цей ленд-ліз, що зараз був, що Байден їм не використався, а 41-го року. Так от, по тому ленд-лізу СРСР йшли верстати, для, ну, верстати інше обладнання для виробництва зброї. Що до нас прийшло для виробництва зброї. І це не просто там дешеве якесь виробництво. Ви ж розумієте, щоб зробити якусь зброю, потрібно обладнання. В нас його немає. В нас його не було і 4-5 років. Без обладнання зробити зброю неможливо. По-іншому, всі пробили зброю. Всі б країни робили зброю, якщо б не було це обладнання. В Росії чомусь воно є. І німецькі компанії до сьогодні постачають обладнання для виробництва зброї на Росію. Ну, звісно, через треті країни. Звісно, через треті країни. А до нас навіть через треті країни воно не приходить. У нас немає іншого шляху. Ми розуміємо, що по Україні, де б ми не почали виробництво зброї, ну, нормальної кількості, а не в гаражі. Як нам тут розповідають, що в гаражах можна зробити якусь там ракету Томагавк. Ну, не можна робити ракету Томагавк в гаражах. Навіть в невеличких ангарах. Ну, не робляться ракети Томагавк в невеличких ангарах. Їх робляться на сучасному виробництві. І літаки не робляться просто в ангарах, да? Тут он поруч там Антонова. Почали ми щось робити на Антонова. Тут же ж з'явилися кореспонденти. Показали, сказали, тут на Антонова там-та і там-та роблять дрони. І туди відразу ж прилетіли ракети. Відразу прилетіли ракети. І так далі. Я б сказав, що тут потрібен режим тиші, в першу чергу. Да? І, можливо, той же Залужний говорить, що в нас немає там дронів, немає чогось. Можливо, і правильно він говорить. Так, він говорить. Він примушує нашого ворога припинити пильність. Ви ж подивіться, ще не було на нас таких великих атак на нашу енергетику і так далі. Тобто немає нашої відповіді. І плюс, давайте не забувати, що нам сказали наші західні партнери? Не стріляти по території Росії. Да? А куди нам стріляти? Ну куди, коли все виробництво, коли росіяни показують, як вони там будують виробництво, дайте там пару... Три зміни працюють, і ми маємо знищувати це виробництво. Тут ви праві. А нам говорять, ні, ви не повинні це знищувати. Вони повинні виробляти ракети і знищувати вас. Про це теж я маю запитання. Да, про це я теж маю запитання. І щодо, ви правильно згадали ленд-ліз, ви праві про станки. Тисячами, не лише станки, тисячами отримував Радянський Союз для перемоги над німцями, тисячами ту техніку, яку нам дають 30 штук 1955 року народження, 50 штук і таке інше. Тисячами отримував Радянський Союз. Тут я з вами згодна. І ось дивіться,
Вже ви праві в тому, що деякі ЗМІ пишуть про розкол після того, як один з радників Зеленського розкритикував статтю Залужного, пишуть вже й західні медіа, вже не тільки російські, про нібито розкол. Хоча я б сказала так, власна думка журналіста «Таймс», він має на неї право, власна думка Залужного, він має на неї право. І так само якийсь радник має право на свою власну думку. Не треба з цього робити, що це є якась така позиція цієї команди. Да. І ось свіже, я хочу вам зачитати, представники США і Євросоюзу почали обговорювати з Україною можливі мирні перемовини з Росією для припинення війни. Про це повідомляє американський канал NBC News з посиланням на високопосадовців США. Значить, за повідомленнями делікатні обговорення відбулися у жовтні на зустрічі контактної групи з оборони України, до якої входять понад 50 країн. За словами співрозмовників телеканалу, в розмовах торкалися того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди. Чи згодні ви з цією думкою, що Захід не хоче знищення путінської Росії? Такий висновок, чи можна зробити з цих намагань, да? В чому причина цієї позиції, що неоднозначною? Да? З одного боку, ми чуємо, що Україну будемо підтримувати до кінця, цінності, все таке інше. А іншого, да, до якого кінця? А з іншого, ну, мені здається, вони або не усвідомлюють, що Путін є абсолютне зло, з яким не можна ні про що домовлятися, або Росія, або путінська Росія, про це теж можна посперечатися трошки пізніше. Або вони не усвідомлюють, або вони, що ближче до істини, мені здається, побоюються досі поразки Російської фашистської федерації. Чи так, чи ні? Ну, давайте так, знову буде конспірологія від Меланченко. Але я ще півроку тому, ще до Арестовича, до всіх сказав, що нас просто підштовхують до того, що я сказав, Стамбул, до втрати території. Я постійно про це пишу, ви повинні були бачити в коментарях і так далі, що нас ще півроку тому почали підштовхувати території в обмін на безпеку. Да? Ви ж пам'ятаєте, F-16 ще віддаляються, і віддаляються вони знаєте, по якій причині? Зеленський не погоджується віддавати територію. І тільки по цим питанням нам відділяється F-16. Тільки по цим питанням відділяється від нас зброя тисячами танків, як ви сказали. І тільки по цьому питанню, що ми не бажаємо віддавати свої території, від нас віддаляється НАТО. Не по корупції, не по ще чомусь, а саме тому, що ми не бажаємо віддати території Росії. Ну ось так, це моя конспірологія, але це вже більше півроку тому. Чому? Обґрунтуйте, чому вони так поводяться? В чому їх побоювання? Ну, знаєте, Байден дуже старий політик. Ще в 79-му чи в якомусь там році він приїздив в Росію, ну, в Радянський Союз. Він був гарним другом Громика. Байден як політик був головним ворогом політики Рейгана. А Рейган, ми знаємо, да? Його політика була знищити Радянський Союз. Так от, в США Байден був головним ворогом політики Рейгана. Ну, знаєте, так називаємо політична корупція. І я не думаю, що Байден змінив якось своїх друзів. Ну, змінив, звичайно. Остання промова Байдена про те, що Росія, ну там близько до тексту, що Росія – це Хамас. І так, приблизно така загроза світу. Послухайте, знаєте, в нас була гарна така раніше, ну, говірка. Ну, не говірка, там, ми гарно говорили, що той, хто грає на слух карти, той завжди програє. Так ось, я б сказав, не сідайте грати з Байденом на слух. Дивіться на справи. Справи тільки на користь Росії. Тільки на користь Росії. Я перше, не згодна. Ну, я розумію, що не згодна. Чому? Тому що зняти санкції з Північного потоку – це, звісно, не користь Росії. Підняти ціну на нафту – це не на користь Росії. Припинити патрулювання України стратегічними бомбардувальниками – це не на користь Росії. Це все, що зробив Байден. Підписати документ ОСВ-3 про те, що не будуть розміщуватися ракети проти Ірану в Польщі – це не на користь Росії і так далі. Я ж говорю, що тут можна говорити фактами, але ми, от дивіться,
На жаль, ми намагаємося жити тим, що сказав. Я намагаюся жити, що зробив. Якщо подивитися, що зробив, ми подивимося інше. Що зробив? Ну, давайте порівняємо. Один президент переносить посольство в Єрусалім. Так? Це дуже було так потужно для Ізраїля. Він це зробив. Це було, ну, ніхто цього не робив. А він взяв і зробив. Інший президент вивозить посольство з України. І говорить, дорогий там, вбився Путін, хамасовець Путін, іди вбивай киян. Він це зробив? Ніхто так не говорив, це по-перше. По-друге, той самий президент, який переніс посольство до Єрусалиму, досі не проховує свого бажання повністю знищити Україну, повністю відмовити Україні в військовій допомозі та захоплюється відверто і Путіним, і називає ще прекрасну операцію Хамасу, і взагалі є великим другом. Я не знаю, чому він підтримував Ізраїль тоді, бо йому було вигідно, але зараз не факт, що він би так робив, бо він каже, я б не допустив війни ні там, ні там. Це взагалі маячня. Трамп підтримує Ізраїль дуже плотно, тому що він дуже плотно... Але він є ворогом України, і ми не будемо про нього. Він є ворогом України, і цього достатньо. Це ваша думка. Ми подивимося. Як сказав сьогодні наш міністр закордонних справ, давайте подивимося, що буде потім. Ось один громадський активіст мені сказав, що його пропозиції не стали навіть слухати в офісі президента або десь там в наближених колах, бо там всі зайняті виборами. Чи відчуваєте ви підготовку до виборів в Україні от саме зараз під час війни? Чи підтримуєте цю ідею? Чи треба взагалі якісь вибори проводити під час війни? Ну, давайте скажемо так, що ви пам'ятаєте, як швидко провів Зеленські вибори парламенту, коли прийшов до влади? Це було 2-3 місяці, він провів ці вибори. Тобто питання до цього немає, як швидко він проведе вибори. Їх можна провести швидко, якщо просто комусь потрібно. Але перші сигнали про проведення виборів пішли від наших західних партнерів. Головним західним партнером є Байден. Тобто від нас почали вимагати проведення виборів з Заходу. Я розумію, ви зараз знову скажете ліві, ви знову скажете трампіст, але воно пішло від наших західних партнерів. І це було давно. Коли всі зрозуміли, що Зеленський все одно переможе, ну просто тут йому нікому програти. Я хотів би подивитися, кому він може програти. Ну просто покажіть мені ту людину, якою може сьогодні програти Зеленський. Чому я проти виборів? Чому я проти виборів? Пам'ятаєте 2014 рік, коли ми швиденько провели вибори президента без окремих якихось територій, без Криму? Ми їх потім відбили? Ні. Вже політично повсюду сказали, ви обійшлись без цих людей. І я боюсь, що якщо ми проведемо вибори, і чому той же ж невідомий демократ, який від нас вимагає виборів, чому він підштовхує провести вибори без, знов-таки, окупованих територій? Чому? Ви думаєте, він не розуміє, що виграє Зеленський? Розуміє. А навіщо йому це потрібно? Щоб потім політично сказати, що Україна може жити і без цих територій. Ви повинні це розуміти. Це саме і є політика. Це саме і буде аргументом. Ці вибори буде аргументом для Путіна, для всіх, для ворогів України. Для ворогів, включно тим, хто живе на Заході. Я вам скажу, лівим і трампістам, хай буде так, що Україна буде жити без цих територій. Тому я проти цих виборів. Саме по політичним мотивам. Можна провести вибори в Берегово. Достатньо там. Ви ж розумієте, по наших правилах в Україні достатньо однієї людини, яка прийде на вибори, щоб вибори відбулися. У нас немає там 50% людей всіх. Да? Тому просто технічно провести вибори. Це не питання. Це зовсім не питання. Але я проти. Сам по політичним мотивам, щоб не давати козиря для наших ворогів. Це така коротенька відповідь. Мається на увазі, щоб не проводити вибори без тих територій, які ми зараз не контролюємо. Так. Розуміла. Я проти, я дуже проти. Хочу почути ваші думки щодо пропозиції пана Арестовича. Виборів немає, а кандидат в президент Арестович вже є. Наскільки це реально? Ось цитата. Я думаю, що нам потрібно миритися з російським народом, виходити на мирні переговори.
Оцей кандидат, він пропонує не відвоювати ті території, які зараз контролюються нашим ворогам, перейти, як це називає він, до стратегічної оборони, дозволити чоловікам виїзд за кордон, це може сподобатися багатьом, домагатися вступу до НАТО під контрольною частиною України, і тут у мене запитання, чи приймуть її, і зобов'язатися не відвоювати окуповані території на момент вступу, а домагатися їх повернення політичним шляхом. От наскільки це реалістично і чи хоче перемовин Москва, наприклад, на вашу думку? Москва їх бажає вже дуже давно, коли вона зробила так званий плановий відступ від Києва, там, з північних районів України. Вона давно вже зрозуміла, що вона знов-таки не змогла, як в 2014 році, захопити всю Україну, їм знов потрібен був план Б. І в них був план Б, і ось цей план Б, він, ви знаєте, як він називається, да? Я про нього вже говорив, там, і так далі. Це прізвище на букву Б. І вони розуміють, що вони далі не можуть. Вони теж не безрозмірні. Всі, хто говорив би там, що вони за 5 років там щось там знов зможуть, тільки з західною допомогою зможуть. Без західної допомоги вони нічого не зможуть. Росіяни ви маєте на увазі? Звісно, росіяни. Якщо санкції будуть такими, як зараз, слабкими, якщо, так? Ні, санкції, зараз санкції жорсткі. Вони в два рази підвищили заробітки свої, по нафті тільки. Ви що? Я вам скажу, що підсанкційна нафта скільки коштує? 60. Без санкцій була 40. 40 була. А з санкціями 60. Що то за санкції? Це знущання. Це ж неефективно, неефективні санкції. Якщо я вам скажу можна так, входити... що коли вводили санкції по 60, ця нафта, так звана Урал, ви ж не дивиться на гарну нафту. Бренд, яка там продається. Урал набагато гірша нафта, вона дешевша. Ось тоді, коли зробили санкції по 60, Урал торгувався по 66. То не санкції, то знущання. Просто знущання. Це насмішка. Там було обмеження ціни, да, обмеження ціни. Це ж насмішка. 60 доларів. 40 було без санкцій. І вони жили. І нормально жили. Ніхто не вмирав. Ми говорили, дайте 30 доларів. Дайте нормальні ціни. Щоб Радянський Союз розвалився, нафта коштувала 7 доларів. Потрібно було поїхати до Саудовської Аравії домовлятися. Ніхто це не зробив. Добре, давайте підемо далі. Щодо реалістичності ідей Арестовича. Тобто вступ частки України до НАТО, інша частина лишається окупованою, ми відмовляємося від спроб її відвоювати і ведемо перемовини з Росією. Ви гадаєте, що Росії вигідні перемовини? Я гадаю, так, що Росії вигідно воюватись довго і нудно, бо чим довше йде війна, тим довше та міцніше правління Путіна. Бо Путін консервує зараз у фашизмі свою Російську Федерацію. Йому не вигідні жодні перемовини Путіну. Треба воювати, бо скільки йде війна, тим довше він при владі. Війна – це його життя наразі. Свого часу Радянський Союз зруйнувала війна в Афганістані, в якій загинуло 10 тисяч. І одним з елементів зруйнувала війна в Афганістані, де загинуло всього 10 тисяч. Близько 20 хай буде тисяч Радянського Союзу, але це був Радянський Союз. Сьогодні більше тисячі, і там теж йдуть процеси, і там теж гинуть. 150, зараз загиблих 150 тисяч в Росії. Ну, я сказав більше 100 тисяч, я б сказав, хай буде хоч 300 тисяч їх загине. Я не буду плакати, ну чесно скажу. І я скажу так, що це все одно крапля за краплею, кожна загибель. Одна справа, коли ти сидиш перед телевізором, да? І в тебе загинув там герой-сусід, це одна справа. А коли в тебе в родини загинув, ну, будуть деякі родини, які там будуть аплодувати, що в мене там всі загинули. Але ж таких родин буде все менше і менше. Сльоз буде більше, горя все буде більше. І воно буде накоплюватися все це. І це буде велика справа по... У Путіна будуть теж такі великі проблеми. Плюс, як би там не було, але якщо б санкції були, то життя було б складніше. Якщо б санкції були, то б діти високопосадовців Росії
не гуляли по Дубаям, да? Ви відкрите Інстаграм і так далі. Там в Дубаї балдіють. Наш батальйон Монако. Не тільки вони в Європі балдіють. Так, да, так вони балдіють. Так це санкції? Це ні, це не санкції. Ну, звісно, а на яка їм різниця? Якщо в них нічого не змінилося. Ну що, для них нічого не змінилося. Тому, тому війна, можливо, не закінчиться. Чи потрібна перемога така невеличка Путіну? Звісно, потрібно. Ви ж пам'ятаєте, він сказав, що я звільнив там Донецьк. Він скаже, що він звільнив там Донецьку, Луганську область, плюс і ще й по ходу дві області. Що він навіть збільшив свою перемогу. Але ж це ж, пам'ятаєте, такий план салямі, коли будемо Україну різати по частинам. Першу частину відрізали Крим і частину Донбасу відрізали при Обамі. Зараз вони ще одну частинку салями відріжуть. Потім буде інша частинка салями. Ну, вони будуть очікувати, хто там ще буде там більш-менш. Ну, тобто Росія не зупиниться. Перемовини потрібні лише для того, щоб далі піти. Так. Для Росія так. Росія так. Що півроку тому, ну, як мені кажеться, гадається, як мені гадається, і те, що озвучив Арестович, да, він же, я думаю, що він сьогодні не настільки близький до Офісу Президента, як був півроку тому, і він знав, що десь півроку тому, по чуткам, я скажу відразу, по чуткам, що нам пропонувалось, ну, ви ж бачили, да, що півроку тому в Росії було б дуже великі проблеми, що вони боялися великого нашого контрнаступу і так далі. Ми тут ми гарно попрацювали нашим ІПСО, нашим українським ІПСО пропагандою, що ми як підемо там рознесемо і Крим звільнимо. Пам'ятаєте, півроку тому? Це було наше ІПСО теж. Ну, ми теж ведемо ці ІПСОшні війни. І наскільки я розумію, дехто був готовий навіть прийняти нас в НАТО, тієї території, неокупованої частини, якої є. Але в Путіна було бажання все ж таки повністю Донецька, повністю Луганська, повністю Запорізька, повністю Херсонська області. Не менше він не погоджувався. Ми, звісно, ну, Зеленський, ви знаєте його позицію, ну, ось така, зовсім нічого не погоджували. Але, і щоб таку середню, нам ж пошук був середньою пропозицією від наших невідомих західних партнерів, яким не відноситься одна людина, що нас приймають в НАТО, нас приймають повсюду, нам дають F-16, нам дають ракети, нам дають все, але приймають НАТО тією територією, яка на сьогодні є не окупованою. Я думаю, що ця пропозиція була на столі. Якось ми з однією людиною обговорювали це, і він мене, ну, ви ж розумієте, я такі там балачки в нас там, в кафе. Він запитував, як ми зможемо це продати українцям? Ну, ось таку пропозицію. Я сказав, відкриємо наші втрати, відкриємо наше все інше. І я думаю, що з кров'ю в серці українці погодяться. Я не знаю, погодяться. І я б сказав би так, що в першу чергу це вирішувати не Зеленському, можливо, не Залужному. Це повинні вирішувати ЗСУ. Хлопці, які там гинуть, хто гине, їхнім родинам. Вони повинні нам відповісти, що нам робити. Звісно, ми можемо вести війну, як наш західний партнери сказали, до самого кінця України, да, до самого кінця, але тут повинен вихід, тут повинно потрібно думати. І те, що Арестович кидає те, що так ніхто не вкинув з Офісу Президента в півроки тому, а він просто бере і вкидає те, що можливо популярно, можливо те, що надасть Україні, да, там, вижити, хай в усіченому там якійсь ситуації. Ну, не знаю, це дуже, дуже складне питання, але я думаю, що півроку це була пропозиція. Чи є вона вже сьогодні, чи є вона ще сьогодні, я не впевнений. Судячи по поведінці Зеленського, її вже немає. На жаль, не приймуть цю територію вже в НАТО. Ну, можливо, дадуть там декілька, там знов там 5 F-16, якщо ми погодимося піти на якісь там домовленості, якусь демаркаційну лінію. Але ж пам'ятаєте, да, теж півроки тому, скільки нам розказували про північно-південну Корею, що так можна жити, нас запевняли і так далі. На жаль, ніхто не знає, не бачить того айсберга, який знаходиться під того, що ми бачимо, під тими заявами, які ми бачимо. Там тільки маленька вершина айсберга, а під
Під водою там дуже велика частина айсберга, де є весь сенс. Я тобто ви гадаєте, за вашою гіпотезою, така ідея, як і транслює Арестович, вони насправді обговорювалися, але півроку тому, так? Півроку тому, так, да, півроку тому. Угу. Чи є зараз вона? Я не впевнений. Угу. Судячи по велику Зеленського. Інше запитання. А скажіть, будь ласка, ви гадаєте, що це могло б відгукнутися суспільству, якщо ви кажете відкриті втрати, колишнім виборцям партії регіонів, ОПОБЛОКу, ОПЗЖ, могло б сподобатися ця пропозиція Арестовича? На кого він орієнтований, інакше кажучи, як ви вважаєте? Арестович, я навіть не знаю, на кого він орієнтований. Він... Таке враження, що він ні на кого не орієнтований, він шукає пропозиції, щоб йому хтось його взяв на утримання. Фінансування. А можуть взяти? Да. Правильно. Фінансування. А хто може взяти? А хто може взяти? Ті ж такі Ахметови, друзі Медведчука, які є в Україні. Без проблем. І я тому думаю, подібні. Да. Дивіться, якщо Медведчука там, чи є Бойко, так? Да? Є Бойка, і Бойка не буде працювати на Ахметова. Ну, хоч вбейте його. Ну, така він людина, так? Він буде вести свою політику. А в Ахметова, розкажіть мені його, ну, його колоду. Ну, покажіть мені його колоду, так? Ну, немає ось вже. Ось Арестович, там же Арестович з'явився, на мою О, думку. Це моя вигадка. Правильно. Тому що в Ахметова немає вже колоди, ким грати, так? Багато людей, там, Шурма побіг вже в офісі президента, да? Він на нього розраховував, давайте говоримо чесно, на Шурму дуже. А може він і зараз працює на Ахметова, ми цього не знаємо. Я думаю, що Ахметов не буде вже йому довіряти. Тому що Шурма вже, ви розумієте, Шурма вже переріс Ахметова. Ну, тобто він вже на равних буде з Ахметовим. Тобто Шурма вже не буде якось залежати так сильно від Ахметова. І тому я думаю, що Ахметов вже не буде довіряти йому як шістки своєї. Тобто Шурма вже не шістка Ахметова, вже те десятка, можливо, там валє. Ну, хай буде десяткою. А йому потрібні шістки Ахметову. Давайте скажемо чесно. Пане Олександре, ми вже говоримо більше години. В мене зараз закінчиться інтернет. Тому останнє запитання. Я хочу про Донбас хоча б трошки поговорити. Давайте. В мене було багато запитань, але вже не залишилось часу із-за Трампа на Донбас. Тому скажіть, будь ласка, ну, наприклад, чи помітили ви розстріл родини Волновасі? Нібито маленька така в подіях величезної війни, яка вся з військових злочинів подія, ніби не така величезна, як знищення цілих міст, які проводить російський окупант. Чому це важливо? Бо росіяни, коли на нас нападали, вони ж казали, що вони геноцид на Донбасі хочуть зупинити. Мешканців Донбасу, тобто нас з вами захистити хочуть. І ось така подія, розстріл цілої родини окупантами, невідомо з яких мотивів. Чи це є рядова така нецікава подія? І взагалі, як живе окупований Донбас, якщо ви маєте якусь інформацію про життя в окупації? Бо є знайомі в нас з вами, да? Є якісь зв'язки. От як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на окупованій частині Донеччини та Луганщини? Я б сказав би так. І тут ми знову підходимо до того питання, що одна справа слова, інша справа дії. На словах вони йдуть звільняти, вони йдуть спасати від геноциду Донбас, да, Донбас, як ми говоримо. А на справі вони прийшли і звільнили знов-таки від життя. Чому? Тому що, щоб звільнити від геноциду Донбас, якомусь негіднику потрібно була гарна хата. Ну, та хата, яка стоїть завалюшка, да? Пуста стоїть. А ця гарна, чиста, простора, яку людина будувала все своє життя. Саме ця була потрібна хата, і тому потрібно розстріляти цих людей. Ми ж розуміємо, що там було питання просто в хаті. Чому? Тому що вони Волноваху зробили, ну, вщерть знищили практично Волноваху, да, і залишилось там не так багато місць, де можна жити. Да? І вся родина жила там, де вона могла жити. Вона прийшла, а так як цим негідникам нема де жити, вони прийшли просто розстріляти. Тепер вони звільнили від життя наших людей. Вони звільнили цю хату від кого? Від місцевих мешканців. Оцак іде звільнення. Спочатку вони знищили Волноваху, а потім знищують тих людей, які їм заважають
знищувати далі. Я б так сказав би. Що стосується тих людей, що там, так, саме з Волновахом в мене був зв'язок. Там є людина наша одна. Ну, тепер її буду шукати, звісно, в Волновасі після нашого етеру. Та хай шукають. Я запитав, як ти? Вона сказала, ну якось так живемо, але ми довго не спілкувалися, я розумію, що вирахували б наше спілкування і так далі, це було б дуже неприємно. Я запитав, як сусіди? Не здали тебе? Він просто сказав, ні, сусіди не здали. І це для мене, чесно скажу, було найболюче, найприємніше. Сусіди не здали. Значить, там свої. Тобто ви сподіваєтеся, що якесь переосмислення у людей на звільнених від України, від життя, від здорового глузду територіях, тобто окупованих територіях рашистами, там якесь переосмислення відбувається, да? Я думаю, да. Я думаю, да. І це дуже гарний для мене знак, що не хлопець сказав, сусіди мене не знали. Добре, і зовсім останнє запитання. В мене було дуже з вами резонансне інтерв'ю про минуле Донбасу, про те, як готувався Донбас до місцевими елітами, зокрема, до окупації. Все, що робила партія регіонів під час нашої незалежності до 2014 року, це було підґрунтям для подій 2014 року. Ми про це робили інтерв'ю, і ви казали, що феодальна політика на Донбасі велась на користь Путіна. Мається на увазі, що центр віддавав наш регіон ось цим навідку по цим людям, які проводили політику Путіна на Донбасі, тобто регіоналам, комуністам. Чи помічаєте ви зараз політичну волю в центральної влади на проведення справді проукраїнської політики на Донбасі? Чесно сказати? Ні. Я нічого не бачу. Давайте скажемо так, що на сьогодні... Алло, ви чуєте мене? Да. Давайте скажемо так. Вже в Донецькій області немає губернатора, скільки? Голови ВЦА і так далі, да, офіційного. Вже скільки немає? Місяць? Хтось помітив це? Ну, хтось помітив це. 2 місяці немає губернатора. Хтось помітив? Ні, ніхто не помітив. Тобто, без нього все нормально. І ось це головне, що мене мулить. Губернатора немає, ніхто цього не помітив. Тобто, значить, до того не було ніякої політики. Значить, до того нічого не відбувалося. Що ми прибрали голову, прибрали лідера, і нічого не змінилося. Ось це для мене головне питання. Я хотів би побачити людину, яка буде головою ОВА, щоб вона щось змінила, щоб вона працювала теж 48 годин на добу, щоб вона просто працювала там з населенням, була поруч, там руку протягнула там людям цивільним, які залишились, спілкувалися з ними, щоб вони від'їжджали від тих місць, де дуже складно. Це потрібно вести розмову з людьми. Я розумію, що не з усіма. Усім не докажеш нічого. Але ще 50% можна було б витягти. Також центральна влада повинна домагати не просто витягувати людей, а щоб тут вона щось там будувала, щось робила. Як я говорив, там в центрі України не потрібно там їхати всі в Київ. В центрі України чи десь шукати, ми говоримо там виробництво чогось, давайте щось думати. Це дуже складне питання. Я думаю, що в тому ж в офісі президента повинна бути відділ по окупованим територіям, відділ по територіям при військовим, не просто там на рівні там логістики, а просто дивитися, що і як робити. Що це буде, ну, якесь таке щось потужне, і це повинна робити. І можливо, навіть для піару. Я вам скажу чесно, навіть для піару, щоб вони знали, що є люди, які цим спілкуються, є люди, які цим займаються. Але ми знов там, ну, на превеликий жаль, побачимо щось таке або ватне, або тупе, або щось з Києва, якесь чиновніче безалаберне, яке просто буде писати відписки і буде вниз слати по 40 питань, там, надайте відповідь, і які потім не будуть реалізовуватись ні во що. Повинно бути і бюджет, повинно бути і розум, повинно бути і стратегія, повинно бути розуміння, що і як робити з людьми, які є там.
Потрібно, потрібно. По-перше, а куди поділся Павло Кириленко? Ви впевнені, що він вже не працює в Донецькій обласній державній адміністрації? Ну, я вам розказую, він вже очолює антимонопольний комітет вже місяць або два. Я вже не пам'ятаю, вже забув. Хіба він очолив? Така була розмова про те, що він може очолити. Вже да. Він очолив. От я ж говорю, що вже місяць або два ми вже без голови військової цивільної адміністрації. Просто без голови військової цивільної адміністрації. І нічого, я кажу. Так. Очолив, ви праві. Я вважала, що це на розгляді, але він очолив. Павло Кириленко таки очолив антимонопольний комітет. І от мені цікаво, а чим ця людина, як вона себе проявила на Донеччині, щоб йти на підвищення? Мені просто цікаво, які він ефективні результати продемонстрував на Донеччині. Ви їх помітили чи ні? Ну, давайте просто скажу. Я не помітила. Давайте я вам скажу на радість парохоботам наприкінці. Угу. Кадрова політика Зеленського – це повний жах. Це повний жах. Людина, яка ніяка, пішла на підвищення. Розумієте? І для мене це не зрозуміло. Ні, з одного боку це гарно. Чому? Тому що хоча антимонопольний комітет сьогодні не працює. Сьогодні у нас антимонопольним комітетом займається рашистські ракети. Да, чуть-чуть десь з'явилась монополія в когось. Рашисти прилетіли, розбомбили все і немає вже монополії того бізнесмена. Зараз рашисти дуже гарно виконують роль антимонопольного комітету. Ну це в лапках, звісно. Звісно, в лапках. І тому це така посада, на якій просто людина заробляє гроші і ну, нічим не займається. Чому не займається? Займається. Антимонопольний комітет – це той комітет, який перш за все має займатися такими людьми, як Ахметов. І для мене не виглядає співпадінням, що звочини Ахметова з фіоду пана Ахметова з'являється якийсь Павло Кириленко, керівником військової адміністрації, який має брата в керівництві МГБ ДНР, який всі ці роки, що він очолює обласну військову державну адміністрацію, жодним чином не помічений мною особисто та багатьма проукраїнськими активістами в проведенні проукраїнської рішучої політики, а зараз за це він отримує підвищення і йде в той самий антимонопольний комітет, який якраз таки і має займатися Ахметовим. Людина з регіону Ахметова йде працювати в антимонопольний комітет, який має працювати з монополіями пана Ахметова. Для мене це не виглядає як співпадіння. І так само не виглядає співпадінням те, що брат одного зі зрадників очолює цю Донецьку область. Причому подивіться, пане Олександре, як цікаво. Був керівник обласної військової адміністрації в Одесі, людина повністю проросійська, але його змінили, звільнили. Була людина дуже сумнівна на Херсонщині, але її змінили під час повномасштабного вторгнення. А у нас на Донеччині нічого не змінюється. Просто мертві бджоли не гудуть. Звісно так. От дивіться. Я б ще додав би, він не просто змінив, в антимонопольному комітеті він змінив людину, яка працювала до того в Лайфі. Да? До того працювала в Лайфі. І, але все ж таки, це ви все сказали. Я просто вам не заперечу. Давайте скажемо так. Я просто вам не заперечу. Зрозуміло. Да, дякую, пане Олександре. Вибачте, що я не всьому можу з вами погодитися. Маю надію, що наші глядачі та слухачі, які до цього моменту дочекалися, вони нас вибачать за нашу суперечку так, про американських лідерів. І сподіваюся, ще не останнє ми будемо спілкуватися з Олександром, оскільки Олександр все ж таки є експертом по Донбасу, якого я поважаю та шаную, навіть не дивлячись на те, що багато в чому наші думки не співпадають. Пан Олександр Меланчика – це в минулому дуже активний опозиційний політик, опозиційний до партії регіонів, партії колаборантів, зрадників України. Опозиційний. І колишній очільник департаменту внутрішньої політики в Донецькій обласній військовій адміністрації після Майдану. І просто людина з активною громадською позицією, мій земляк, чи, як то кажуть, краянин з Донеччини, якому я вдячна за цю розмову. Я дуже вам вдячний. І навіть наша суперечка,
Це гарно, ви ж розумієте, що. Я б хотів би побачити в коментах думку наших глядачів. І по цій суперечці, а особливо по Донбасу. Все ж таки він нам близький. По Донеччині, дякую. По нашій Донеччині. Дякую всім. Дякую. На все добре і слава Україні. Героям слава!